Від початку карантину у батьківських чатах поширювали повідомлення на зразок «не можна гуляти на вулиці, бо потрапити за ґрати». В соціальних мережах радили їсти, наче серце часник, аби не захворіти коронавірусом, і попереджали про дезінфекцію місць з вертольотів. Все це – фейк. Тобто неправдива інформація. Франківка Оксана Долішня від таких повідомлень не панікує. Каже, що перевіряє дивні факти в офіційних джерелах інформації. Сумніви викликала інформація про те, що будуть місто кропити без противірусними. Інформація береться в основному з телебачення, з інтернет-мережі. Ну і відповідно на роботі повідомляють. Валерій Паланський каже, що всю інформацію щодо коронавірусу та захисту від нього отримав від керівництва, а також з інформаційних листівок. Щодо новин у ЗМІ та в соцмережній мережі, ретельно фільтрує інформацію. Все, що державне, це максимум. Все, що державне, це максимум. Тому що все решта може бути тролінг. Люди полюбляють наживатися на чужому горі. За розповсюдження фейків передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Національна поліція вже винесла постанову щодо жителя Чернівецької області, який поширював неправдиву інформацію. Ще 20 звернень від громадян поліцейські перевіряють. На Прикарпатті немає офіційних звернень від жителів щодо розповсюдження фейків. Натомість, за словами речниці обласної поліції Христини Максимчак, правоохоронці самостійно перевіряють інформацію у соцмережах. Правоохоронці притягуватимуть громадян до адміністративної відповідальності за неправдиві чутки, зокрема і за розповсюдження в інтернет-мережі неправдивої інформації про пандемію коронавірусу. Санкція статті 173 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це поширювання неправдивих чуток – передбачає накладення штрафу від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 1 місяця з друкуванням 20% заробітку. Експерт з цифрової безпеки Павло Білоусов пояснює, що умовно всі фейки можна розділити на три групи. Поради щодо лікування або профілактики, заклики робити щось масово, наприклад, купувати маски. Остання група – дописи попередження, наприклад, дезінфекція з вертольотів. Я би не казав про якісь конкретні фейки, тому що сьогодні один фейк, завтра інший. Ми не можемо передбачити, що завтра будуть вкидати яку інформацію, що наново вигадають. Просто треба, якщо побачили таку інформацію, зупинитись, не знаю, дати там годинку-дві, щоб ця інформація відлежалася, умовно кажучи, і потім перевірити цю інформацію вже в додаткових джерелах. Головне під час карантину, пояснює Павло Білоусов, перевіряти всю інформацію в офіційних джерелах, зокрема на сторінках Всесвітньої організації здоров'я, Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я. Наталія Олексінко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.